Два свята в один день. До Києво-Печерської лаври сьогодні із самого ранку почали з'їжджатися віряни. Урочистості тривають від світанку і до цієї хвилини. Що святкують і хто бере участь, розкаже Юлія Жешко. На печерських пагорбах сьогодні, як завжди, людно. По обіді тут розпочався ряд святкових служінь. Справа в тому, що у Києво-Печерській лаврі аж декілька приводів відзначити цей день. Перший – це велике православне свято. На честь цього свята звучить молитва за мир. Хрестопоклонна неділя фактично означає кінець зими та початок весни. Але окрім цього, це свято має значно глибше значення. Ми прийшли до половини посту і виноситься хрест для того, щоб всі віруючі люди могли преклонитися до Христа, попросити Його заступництва, допомоги, тому що хрест є хранитель всієї вселенної. Хрест – красота церковна, хрест ангелов – слава і для демонів – язва. Хоча свято і недільне, воно розпочинається ввечері проти суботи. Та не лише заради цього сотні, а може й тисячі вірян йдуть до Києво-Печерської лаври. Мир всім! А от наступною нагодою відсвяткувати став ювілей намісництва митрополита Павла. Якою він прийняв лавру, навіть складно пригадати. Тому що матеріалів про те, в якому стані була Києво-Печерська лавра 25 років тому, дуже мало. Ці кадри довелось довго шукати в архівах, але на них чітко видно різницю між тоді і тепер. Сам же митрополит Павло про свої досягнення говорить неохоче. Ви знаєте, говорити собі, то як-то неприлічствує для человека, потому что, ну что могу я сам себе сказать, все делает божественная благодать, сила через меня в том числе, через других братьев Духовного Собора и живущих братьев, и через благодетелей. Что было, ну вы знаете, период советского времени, когда была лавра практически разрушена. Это можно увидеть, к сожалению, некоторые объекты на верхней территории. Відтоді зруйнованих будівель залишилось дуже мало. Майже всі відбудували, а понівечені війною святині – відреставровані. Тому якою була лавра в повоєнні часи та навіть у 90-ті – мало хто знає. Та є й такі, хто бачив різницю. Великі змінення, в основному по будівництву. Дуже багато літератури, дуже багато. Дуже багато народу стало ходити останнє время. Років 20 назад в Києво-Печерській лаврі віруючих людей, екскурсій було багато, але віруючих людей було дуже мало. Зараз останній час дуже багато. Більше того, зміни торкнулись не лише будівель, а й монахів. Поступово братія лаври оновилась. Замість 10 стало кілька сотень. І сьогодні, коли приходиться кого-то удаляти із братського общества жизни, монашества, тяжело. Почему? Потому что ты рукополагаешь, постригаешь и надеешься. Но впоследствии уже, когда число братьев начало увеличиваться, сегодня более 200. За участь у відбудові святині митрополит Павло дякує меценатам. Імен та прізвищ не називає, серед них є і відомі люди. Але намісник запевняє, без їхньої допомоги було б значно тяжче. До прикладу, згадує скульптуру Христа в Успенському соборі. Її поставили у пам'ять про вояків, які загинули під час війн. Це стосується і загиблих у Другій світовій, і солдатів, які полягли під час антитерористичної операції на Донбасі. Зараз сюди водять екскурсії. От ми общі екскурсії. Приехали с Мелитополя, с Дворца юношеского творчества. Я еще с рождения хожу в церковь. Я здесь не местный, хожу в Переяславе, но иногда приезжаю в Киев на каникулах. Небагато хто знає, та все, що було зроблено за 25 років намісництва митрополитом Павлом, давалось йому нелегко. Та він зізнається, попри всі перешкоди, відбудовувати святиню продовжить заради однієї мети. Щоб об'єднавшись з молитвою, ми творили добрі справи, щоб досягнути цілі, яку кожен хоче бачити. Процвітання держави, мир, спокій, благополуччя. Юлія Жешко, Катерина Персицька, Василь Мінівщиков, Даніель Косаковський та Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер».